вирішив з цими першими весняними днями подарувати от людям такий приємний настрій, приємну музику, тому що відчуття живої музики, воно завжди поціновується в суспільстві. І все ж таки жива музика, вона багато до чого спонукає, до хорошого людини. В музичних, можна сказати, слоях серед музикантів, вона іменується як флейта пана. Це наш український інструмент, наші древні нащадки його робили, на ньому грали, і він перекочував уже по світі. Це блокфлейти. Чому блокфлейти? Тому що їх можна розбирати, підстраювати, трошечки на тон нижче спускати. Грати на ній трошечки важче, ніж на слов'янській. Ну, це полонез Огінського. І люди дивуються, що такі речі можна на сопілках виконувати. Це пташка з глини зроблена. Бачите? Там засипане просо і просверлений отвір великим сверлом. Засипається і воно робить от таке от. На користь можна так робити і з дітям задоволення.